ухвалено. Верховна Рада проголосувала за зміни до закону про Державне бюро розслідувань. Розглянули всі правки, зокрема й ту, яка потрібна для поновлення розслідування справ Майдану. Докладніше про це Тетяна Наконечна, вона з нами наживо із парламенту. Таню, вітаю вас, чекаємо від вас подробиці. Добрий день, Анастасію. Після двотижневої перерви у пленарних засіданнях депутати повернулися до сесійної зали і розпочали із законопроекту, який би мав перезавантажити Державне бюро розслідування. Таке його ухвалили. За проголосувало 250 народних депутатів. Цей закон має вдосконалити роботу відомства і особливо пильно. Ми з колегами стежили за правкою номер 318, через яку голодує вже 13-й день адвокатка родин Небесної Сотні Євгенія Закревська та ще понад 10 активістів. Є гарна новина, цю правку «Слуги народу» також підтримали. Чому вона така важлива? Ця зміна в законі дозволить слідчим, які займалися справами Майдану, перейти на роботу до Державного бюро розслідувань за спрощеною процедурою, без проходження конкурсу. Це дасть змогу продовжити розслідування. Нагадаю, що у зв'язку із реформуванням Генеральної прокуратури два тижні тому вона втратила право продовжувати проводити досудове слідство. Тому справи Майдану передали до ДБР. Прошу. Перед фінальним голосуванням, перед голосуванням за закон в цілому, я запропоную проголосувати також за цю поправку, для того, щоб не було сумніву в тому, що Верховна Рада підтримує необхідність і нагальність розслідування справ Майдану. На початку засідання до парламентарів звернувся Петро Порошенко. Він попросив депутатів внести до порядку денного та ухвалити постанову про план дій щодо членства в НАТО. Це певен має дати сигнал, що український парламент підтримує вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. І важливо це зробити перед самітом НАТО, який розпочнеться завтра у Лондоні. Не дай Боже стратегічну перспективу членства України в НАТО розміняти на міфічний, фейковий мир за путінським сценарієм. Це є одна із найважливіших червоних ліній. Голова фракції партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко заявила із трибуни про створення об'єднаного штабу захисту сільськогосподарської землі. Вимагає зняти із розгляду законопроєкт про ринок землі, провести референдум та заслухати в парламенті думку аграріїв з цього приводу. Розпродаж сільськогосподарської землі, я цитую цей маніфест, є реальною загрозою національній безпеці України. Це є реальний злочин, який буде рано чи пізно розслідуваний. І рано чи пізно всі, хто стоять за цією аферою, просто сядуть за грати. І після невеличкої перерви депутати повернулися під купол, продовжують працювати. Ми до них також долучимося. Настя. Дякую вам. Це була Тетяна Наконечна, наш кореспондент із Верховної Ради. На важливості перезавантажити ДБР наполягав і президент Володимир Зеленський. Зранку він відреагував на проведення обшуків у соратника директора ДБР Романа Труби. На своїй сторінці у Телеграм глава держави зазначив, що права рука керівника бюро підозрюється в отриманні 150 тисяч доларів хабара. У НАБУ підтвердили, затримали двох осіб, які могли бути причетні до шахрайства. Серед них екс-начальник головного слідчого управління ГПУ. За даними ЗМІ, це Ігор Щербина. Він зі спільником вимагав хабар за сприяння у закритті кримінального провадження. Під керівництвом Щербини Роман Труба працював у ГПУ. Він вже відреагував на пост президента, зазначив, що ані на керівництво структури, ані на слідчих неможливо повпливати грошима.